Таких автомобілів, пацани, купляйте побольше. Це просто то, що треба. Це не машина, а золото. BMW є 71, це X6, не знаю який рік. Стоїть моторчик у нас N63. І саме головне, коли будете робити, ось я отут покажу. Оце обов'язково ставте. Рішоточку. N63, він і так у нас теплонагружений дуже сильно. Ще рішоточки сюди, да, щоб йому взагалі дихати не було. І радіатори не треба мити ні в коєму случаї. Кожну весну радіатори ми не миємо. Соответственно, потім приїжджаєте, дзвоните мамі, кажете, мамо, не білий хату не наша.